Всім-всім-всім, добрий день. У нас сьогодні 27 березня, Запоріжжя. І в АТБ з 27 березня у нас знижки нові. І ось, що я купила. Невеличка в мене покупочка. І ось, що я купила. Сіль кам'яна. 1 кілограм коштує зараз 13 гривень 90 копійок. Ось така сіль. Так, цибуля рібчаста. Зараз цибуля рібчаста коштує 14 гривень 89 копійок. І я купила її на 12 гривень 62 копійки. Ось дуже гарна цибулька. Також я купила ось такий сирок вершковий. І по карточці АТБ він в мене коштує 48 гривень 93 копійки. Так, булочку сендвіч купила, одну 7,90 вона коштує. Також купила ось такі, були ось такі глазуровані сирки ванільні. І по карточці АТБ кожен коштував 10 гривень 74 копійки. За два заплатила 20. 2,60. А, мінус 1 гривня 12 копійок. І томатики. Томати в нас, ну, майже 90 гривень коштують. Два томата заважили на 294 грама. І заплатила я за них 26 гривень 43 копійки. Це в мене АТБ. Дуже багато знижок на побутові речі там. Ну, знижки є в магазині, але всього ж не купиш, та й не потрібно. Загальна сума в мене вийшла 131 гривня 27 копійок. Це АТБ. Ще я зайшла в Траш. Поруч там у нас недалеко є. Купила теж по знижці ось такий гель очищувачий. Так, він коштує 57 гривень 99 копійок. Так, далі ще купила ось такий майонез теж по знижці. І цей майонез коштує чумак, коштує 28 гривень 99 копійок. Так, і один огірок я купила. Огірок заважив на 21 гривню 70 копійок, а коштує кіло огірка 124 гривні. Ну, дуже дорогі огірки, ну, один купила для салата, це так, по кусочку на кожен салат. І тут я розрахувала 120 гривень 67 копійок. У мене вийшла загальна сума. Все на сьогодні. Бажаю всім гарних покупок. А саме головне, мирне небо. Хай вам щастить, любі друзі, бережіть себе, на все добре, до побачення.